Генеральна прокуратура України спільно з головним слідчим управлінням Державної фіскальної служби за півроку проведеного і розслідуваного кримінального провадження реалізувало і викрило злочинне угрупування, яке займалося створенням фіктивних підприємств, виводу грошей з реального сектору економіки, уникненню від сплати податків, особливо великих розмірів, яке складає більше 1 мільярда гривень. Після проведених обшуків було виявлено близько 40 установчих документів таких фіктивних підприємств. На сьогоднішній день слідство триває. Гроші були, під час обшуків було вилучено майже 4 мільйони гривень. На сьогоднішній день ці кошти є арештованими і будуть стягненими в дохід держави. Це є тільки початок цієї діяльності. Вже на сьогоднішній день спільно з головним слідчим управлінням Державної фіскальної служби вже погоджено ряд дій, спрямованих на викриття реальних фірм, які користувалися послугами цих фіктивних підприємств, в свою чергу уникали від сплати податків, і такі фірми і особи будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Хочу наголосити, що такі дії, спільні дії Генеральної прокуратури і Державної фіскальної служби є правилом, вони будуть продовжуватися. Висловлюю велику подяку Державній фіскальній службі і прошу також прокоментувати хід подальших дій. Дякую. Хочу доповнити, що в подальшому такі реалізації будуть продовжуватись. Державна фіскальна служба має напрацювання, тому спільно з Генеральною прокуратурою будуть подальші реалізації. Крім цього, хочу наголосити, що під час цієї реалізації, яка була проведена, був викритий конвертаційний центр, де було проконвертовано порядка 1,8 мільярдів гривень. В ході обшуків вилучено 46 печаток фіктивних суб'єктів підприємницької діяльності, а також інші документи, які мають значення для справи.